Два роки тому вона втратила найдорожчу людину, але слова мами «усе буде добре» запам'ятала назавжди. Саме пережите горе та наполегливість надає наснаги Ірині Рак з тоненького Донецької області йти до своєї мрії. Якої саме? Дивіться далі. Вона долає кілометри, щоб з тоненького потрапити на репетицію співучого ансамблю у сусідній Орлівці на Донеччині. Транспорту немає. Коли дозволяє погода, Ірина йде пішки. Є певні труднощі, звичайно, з тим, щоб дитина потрапила на заняття. Зараз зима, це взагалі проблемно. Дівчинка готується до концерту. Цього разу виконуватиме таку важливу для кожної людини пісню – про маму. Мама, мені від большего не надо, мама. Іринка вже давно не плаче, вона надто сильна. Навіть мріяти дозволяє собі лише про те, що для дітей за мирного часу має відбуватися саме по собі. Я мечтаю вижити, і все. Вижити, ну як, знайти собі роботу і щоб у мене все було добре. Дівчинка з мамою пережили страшні обстріли. Під час одного з таких вона почула від мами слова, які назавжди закарбувалися в серці. Я пам'ятаю, як ми біжали в підвал, і от ця мотивація, що все буде добре. Вони сказані давно, але вони залишаються в душі, поки ти хочеш вірити, поки не опустиш руки. Вот. Два роки тому Ірина осиротіла. Маму забрала важка хвороба. Наразі нею опікуються бабуся та дідусь. Бідкаються, що складно знаходити спільну мову із сучасною дитиною. Але зрештою любов перемагає. Я думаю, що ніхто її не пожаліє, крім мене. Іринка понад усе полюбляє спілкуватися. Коли немає поруч друзів, слухає музику. А ще у неї виявилися таланти. Дівчинка дуже здібна, дівчинка добра, дівчинка талановита. І дуже б хотілося, щоб вона продовжувала з нами наш шлях і свій шлях такий художній. Нині, попри всі випробування, вона розмірковує про життя і точно знає, як війна змінює людей. Становишся більш добрее к таким же людям, як ти. Хтось приобретає навики, там, опит, хтось умніше становиться. У складних умовах люди виживають завдяки гуманітарній допомозі. І з початку бойових дій фонд Ріната Ахметова доставляє продукти жителям Донбасу. Врятовано понад мільйон життів. Я знаю о Ринате Ахметове то, что он дает гуманитарку, помогает людям, он помогает, ну, всем. Наразі дівчинка намагається жити повноцінним життям, а на шляху до щасливого майбутнього її надихають мамині слова «усе буде добре». Наталя Лоба, Світлана Хачатурова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.